До слова запрошується міський голова Артем Юрійович Семенихін. Слава Україні! А тепер, товариство, поверніться по сторонам і подивіться, хто тут присутній. От хто присутній? Я зараз маю на увазі депутатів міської ради. Присутня Багрянцева, Ульянченка, Дубовик, Марченка бачу, Гланц, Максименко. Хто ще є з депутатів міської ради? Підніміть, будь ласка, руку. Клименко. Ще хто з депутатів є? Річановський. Ще хто є? А де Кірей? А де Грохін? Де Сезон зі своїми прихвостнями? Ви знаєте, вчора повертався зі Львова, був там в одноденному відрядженні, і спілкувався з однією дуже хорошою людиною. Дуже хорошою людиною. Спеціально не буду називати прізвище, але вона тут присутня. Розказує мені. Артем Юрійович, от мені тільки що розказали, що молодий хлопець, здається, 22 роки, залишився без роботи. Він зараз живе фактично за рахунок пенсії своїй бабусі. Він не може десь кудись поїхати до Києва, чи поїхати десь в Польщу, комусь там щось там мити. Не може, він доглядає за бабусею. Він впав в кому? А впав в кому чому? Та тому, що зменшив дозу інсуліну. Він діабетик. Зменшив дозу інсуліну і впав в кому. Тільки вийшов з коми, знову зменшив дозу інсуліну і знову впав в кому. Зараз у нас лежить в реанімації. Хлопцю 22 роки. Не один раз я вже намагався переговорити з тим самим Кирієм, Сезоном, Самєченко, який представляє фракцію президента в нашій міській раді. Не один раз. Зберіться ви вже врешті. Та проголосуйте хоча б за святе, за ліки. Щоб люди в кому не впадали. Та кров страшна на ваших руках. Ні. Приносять вони мені листа. Їм Багрянцева тепер заважає. Їм заважає тепер заступники міського голови. Тільки тоді вони згодні голосувати. Не накралися, не нажралися. Не вистачило їм щось. А знаєте чому? Бо люди ходять, коли Славень грає. Бо люди не зупиняються, коли державний гімн виконується. Бо у всіх якісь свої справи. Бо ота подачка Кіреївська, ота бензопила ржава, яку він передав на фронт. Він насправді передав її не для того, щоб фронту допомогти, щоб українській армії перемогти москалів. А для того, щоб відкупитися потім від атовців. Щоб вони не задали запитання за його московський паспорт. Не задали запитання за оті крадіжки і бандитизм 90-х. Ось для чого він це зробив. А у нас вистачає людей, які йдуть і кланяються. Вистачає людей, яких беруть за ручку Олександр Вікторович або Іван Миколаєвич. Вистачає. Моляться на них, як на богів. За що люди гинуть? Я вас питаю. Вас всіх тут присутніх, і хто мене зараз чує. За що? От для чого це все робити? Для чого я тут стою зараз? Для чого? Я особисто собі роботу завжди знайду. Безробітним ніколи не буду. Але в мене серце горить. І душа болить. Від того, що сидять в цій раді покидьки. А коли просять вас люди, прийдіть, будь ласка, до Зоряного і зробіть відкликання зрадникам. Ледь-ледь збирається 300 чоловік. Та все місто мало вийти. Я зараз до всього круто поговорю. Чого сидите по своїх хатах? Що ви вичікуєте? Що ви хочете? Працівники виконкому, як вам не соромно? У вас найкраща зарплата і найкращі умови. З усієї області я вам зробив. Де ваша віддача? Де віддача? Ви що, мрійте, коли Тарасик засяде, там знову вам тут буде щось дарувати? Чи їх буде Іван вам керувати, чи Кирей? Який дивом дожив з 90-х до цих років, до цих днів. І тільки завдяки нашим з вами, от, зокрема, от простих людей, які ходять, коли лунає державний славень, тільки завдяки цьому у нас є це свавілля. Завдяки цьому у нас на днях зараз викнуть світло по місту, тому що немає чим платити. Завдяки цьому зараз діабетики помирають в комі. Завдяки цьому зараз трамваї зупиняться, тому що вже більше мільйону борг і 2 місяці за електроенергію не плачено. Саме завдяки цьому і в тому числі, тому що люди байдужі в трамвайному управлінні.
Люди сидять в трамвайному управлінні без зарплати більше місяця. Коли відкликували негідників, Льовшин і Демеху, чомусь медиків там не було видно, мені розказують. Хоча я особисто цими ногами йшов пішки до Києва. Не для того, щоб там десь пропіаритися чи ще щось. Я собі засіб попіаритися знайду, якщо б захотів. От так о, достатньо. Я йшов для того, щоб привернути увагу всього суспільства і всієї держави нашої. До того, що робиться в нашому конотопі. І таке зробиться багато де по Україні. І що медики? Прийшли відкликати покидьків? Та там 2-3 людини було. Чому? Бо нав'язали всім. Оте, московське. До речі, я хочу попросити Святого Отця, він тут говорив про Росію. Не кажіть такого, не робіть гріха. Нема Росії, є Москва і Московія. Нав'язали комплекс меншовартості, нав'язали халопи, хахли. Розумієте? Моя хата з краю, я нічого не знаю. Нічого подібного. У українців такого ніколи не було. У українців було: моя хата з краю, я перший ворогів зустрічаю. Моя хата з краю, я все бачу, знаю. Наберіться сміливості говорити правду. Чому говорять правду тільки одиниці? Чому? Хоча б якихось 5-7% заговорили правду. Все б змінилося. Невже ви всі хочете, щоб наші родичі, наші діти їхали кудись в Європу? У всіх там діти. Їм даєш роботу, у них дитина чи дід спагнувся на машині. Чи ще щось сталося. Ви всі хочете, щоб звідси всі виїхали? За що вони вмирали? За що вмирала Небесна Сотня? За що зараз гинуть хлопці на фронті? Ми нещодавно поховали Валентина Нечведюка. Всі були там, ну багато хто був на похоронах. Навіть сам пан Молоток приїхав попіаритися. На його крові. Хоча сам винен в цій війні так само, як і у ті московські загарбники. А ви знаєте, як хлопець пішов на фронт? Знаєте? Його комісували ще в 2012 році, у нього астма була. Причому важка форма. І він поїхав, пішов в воєнкомат. Дав хабарі, уявіть, не за те, щоб не служити, а за те, щоб його забрали на фронт. Він пішов туди, він був кращим з кращих. Кращим з кращих. Та ці депутати мали зібратися, на коліна стати там всі перед ним, під його гробом. Було кілька чоловік. Де був Агрохін? Де був Кірей? В Москві служать? Служать в Москві. Та на колінах мали всі приповзти сюди в міську раду і сказати: Семенихін, давай сесію. Зараз центральна вулиця якась має називатися Нечведюка. Зараз же ж мала бути. Прийшли? Черті. Мене душа рветься. Я вже не знаю, де ті слова брати, щоб грубих слів не говорити. Закінчується мій словарний запас. Подивіться на ті злочини, які вони коять. Подивіться на той універмаг, глобус, який знаходиться біля залізничного вокзалу. Якою ціною він був побудований? Люди там жили. Підпалили раз, підпалили два, виселили. А потім ще за кошти Укрзалізниці людям роздали якісь галупи. Розумієте? За того одного там виріс торгівельний центр класний. І так далі, і так далі. Зараз говоримо про маршрутки. А Кілій виступає на сесії, що треба закривати трамвай, порізати на метал і за ці гроші зробити дороги. Товариство, я вас закликаю, не заради себе, та навіть не заради Небесної Сотні, яка загинула, чи там Небесних полків, які вже погинули зараз на сході України, та заради себе, врешті-решт, прокиньтеся ви! Де ви були вчора чи позавчора, коли відкликали депутатів? Де ви є на сесіях? Що ви очі поопускали, більшість, а? Де ви є на сесіях? Де ви ходите до депутатів? Де це все відбувається? Ви що, не знаєте, де Сізон ще сидить? Ви не знаєте, де сидить Агрохін там в своєму, у тій халабуді? Ви не знаєте, де Кирій знаходиться? Чи ви боїтеся, що він там бандит, він повбиває? Так ногтю прижмем його. Тікав в Москву, як собака, коли б заїхали хлопці-націоналісти. Гнати їх в триші, поки вони можуть тікати. І на завершення хочу сказати, що я особисто займаю таку позицію і раджу вам, тому що вона єдина правильна, що годі за Україну вмирати, за Україну треба вбивати.
За Україну треба вбивати. І тільки так буде наша держава, тільки так буде справедливе суспільство, і тільки так можна сподіватися і вірити в майбутнє. Я сподіваюся, що хоча би комусь я зараз достукався до душі і до серця. Не беріть гріха на душу. Боріться. Будьте гідними подвигу цієї небесної сотні. Думайте про своїх дітей. Не бійтеся бандитів. Не бійтеся їх. Запам'ятайте, є 10 заповідей Божих, але ж є 11 ще. І звучить вона так. Не бійся. І пам'ятайте ще одне, що найтемніша ніч перед світанком. Україна все одно буде, Україна переможе, бандити все одно будуть розстріляні і поховані згідно закону. І слава нації!